Раритетний Феррарі і мікроавтобус за борги по аліментах. У батьків-боржників наповну конфіскують майно. Про розплату за нелюбов до власних дітей, про річницю проєкту «Я маю право» про грані нових можливостей і прав говоримо прямо зараз. Ольга Захарова, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Я дуже рада вас бачити сьогодні у студії «Грани». І з нами сьогодні Андрій П'ятницький, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної виконавчої служби, начальник управління державної виконавчої служби головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області. Мої вітання. Доброго вечора. Отже, я відверто кажу, що я вражена тими темпами, якими сьогодні йде Міністерство юстиції, зрозуміло, на місцях територіальні управління юстиції. Я вважаю, що це одне з найпрогресивніших міністерств і управління, яке сьогодні дійсно робить такі суттєві і вагомі кроки на зустріч людям. Це без перебільшення. Ну і сьогодні ми можемо говорити, що перша річниця минула. Перша річниця проєкту «Я маю право». З якою метою створювався цей проєкт і задля чого, власне? Цей проєкт створювався з масштабною метою інформування і ознайомлення громадян України з їх правами і реальними шляхами їх захисту. Тому що мало знати свої права, важливо володіти тими інструментами, які дозволять захистити і реалізувати своє право. І дійсно, дуже приємно, що саме в річницю оголошення міністром юстиції цього проєкту «Я маю право», ми зустрічаємося з вами, і я маю прекрасну нагоду розповісти про те, що нами було зроблено, про наші плани на майбутнє. Девіз проєкту «Знаю, дію, захищаю». Саме в цьому напрямку ми працювали весь цей рік. Визначено декілька напрямків основних. Давайте поговоримо про ці основні напрямки, тому що це дуже такі суттєві напрямки роботи, які стосуються дуже різних таких сфер роботи. Отже, ці напрямки, вони розділені на захист, в першу чергу, і тих, хто працює в бізнесі, і захист простих людей, і аграріїв, і досить різних верств населення. Що це за напрямки? Чому саме ці напрямки? Мабуть, нагальна необхідність вирішення тих глобальних проблем, які є в певній правовій сфері, визначає саме кожен конкретний напрямок. Маски-шоу «Стоп» – напрямок, по якому ми працюємо, розвиваємося, результатом роботи, з якою стало прийняття низки законодавчих актів, які захищають права бізнесу. Захист аграріїв. Це запобігання рейдерству, це викорення рейдерства в аграрній сфері як явища в цілому, захист прав добросовісних аграріїв. І ми розуміємо, що аграрний сектор дуже вагомий в житті нашої держави, і ми повинні здійснити всі можливі заходи щодо захисту аграрного бізнесу і недопущення рейдерству. Ну, ми знаємо навіть вже конкретні приклади, коли навіть підприємства з іноземними інвестиціями повертаються власникам після уже рейдерського захоплення. І це, на мій погляд, такий важливий і суттєвий крок вперед. Це важливий і суттєвий крок вперед. Ви вірно зазначили, що це і майбутні інвестиції, це й належний розвиток сільськогосподарського виробництва у нас в країні, у нас в регіоні. І викорення рейдерства дозволить в повній мірі реалізуватися аграрному бізнесу. Чужих дітей не буває. Актуальна тема. Дуже висвітлена під різними кутами зору в засобах масової інформації. Вона також народилася не просто так. Тому що болюче явище невиплати аліментів, незабезпечення належних умов для розвитку дітей – це дійсно проблема номер один була по виконанню судових рішень, тому що мало було інструментів, реальних інструментів, за допомогою яких можна було впливати на боржників. Я скажу вам більше, що мало матусь, в першу чергу матусь, і досі не вірять
те, що є такі дієві інструменти стягнення боргів за невиплату аліментів. Ми про це обов'язково ще раз нагадаємо, тому що просвітницька робота масова. Можливо, матусі настільки заклопотаними дітками, що вони не мають доступу до якихось таких серйозних джерел інформації. Можливо, не довіряють ще. Ми сьогодні маємо і цей міф розвіяти, що дійсно є суттєві інструменти захисту дітей. Так. І ще такий напрямок. Давайте, єдине, що в мене буквально цими днями на сайті Міністерства юстиції з'явилася інформація, що буквально цей інструмент почав діяти з лютого цього року, і стягнення по аліментах зросли в рази. Я коли побачила цю таблицю, наскільки різниця, що до мільярда, наскільки я розумію, так. Наближалася торік. В цілому за період січень-травень стягнення по аліментах, а цього року, уже за січень-травень, понад 1 600 000 000 гривень. І це приріст на 70%. Андрій Васильович, чи очікували навіть у нас в Дніпропетровській області, що це настільки суттєво, ці нові інструменти впливу на боржників по аліментах матимуть такий результат? Дійсно, у цих цифрах я дуже радий тому, що в цих цифрах є дуже вагомий внесок саме Дніпропетровської області, бо за проміжок часу з січня, з лютого місяця, коли почала працювати перший пакет законів чужих, де так званих чужих дітей не буває, державні виконавці Дніпропетровської області стягнули майже 236 мільйонів гривень на користь майже 70 тисяч діточок. Тому ми бачимо про те, що новація, яка була запропонована на початку року, вона дійсно стала свої результати, і цю користь можливо відчути не тільки по відгукам наших матусь, які звертаються вже з більшою частиною не зі скаргами, а словами подячності. Такі звертаються зі словами вдячності? Так, звертаються. Дуже приємно. Да, тому що знаєте, іноді на радощах забуваєш, чому, власне, ти нарешті можеш своїй дитині додатково щось придбати, чи, можливо, навіть ці кошти використати на навчання. Ми знаємо, що найчастіше це відбувається, коли вже дітки починають вступати до вищих навчальних закладів, і матуся розуміє, що вона не в змозі сама впоратись з проблемою, яка є. Тому чи конкретні результати, вони відображаються в цифрах, я ще раз і в тому, що загальна кількість документів у нас зменшується. Наприклад, коли ми починали працювати до введення в дію цього закону, то загальна кількість документів, яка була в нас на виконанні по аліментах, сягала майже 68 тисяч. За цей час зменшилася кількість документів, тобто зараз у нас на виконанні дуже велика цифра, але 60 380 документів, тобто майже на 7 тисяч зменшилось. Тобто або батьки почали самостійно платити і матусі повідзивали ці виконавчі документи, бо він сплачує самостійно. А ми знаємо, чому, ми нагадаємо ще раз, чому вони це роблять. Так, зменшується і загальна кількість тих виконавчих документів, які у нас перебувають на виконанні понад 3 місяці, понад 6 місяців. Таким чином ми дуже ради тому, що ті новації, які були запропоновані, надали можливість ефективно впливати на цей показник. І це не просто цифра, це чиїсь долі і поліпшення життя дітей. Отже, чужих дітей не буває. Маски шоу стоп, стоп агрорейдери. Ще які проекти, ще які напрямки діяльності? Починали ми з цікавого напрямку діяльності – це запобігання хабарництву в вищих навчальних закладах, навчальних закладах взагалі, тому що це ганебне явище, коли вимагаються хабарі або за здачу екзаменів, або для вирішення інших якихось питань. І нами була проведена велика роз'яснювальна робота в вищих навчальних закладах міста Дніпра і регіону нашого Дніпропетровської області. І я думаю, що нам в ході цих флешмобів, акцій вдалося довести до студентів інформацію, як можна запобігати цьому позорному явищу, куди не можна звернутися за захистом своїх прав. І, мабуть, ми намагалися кожному пояснити під час проведення цих правоосвітніх заходів, що не вирішує оцінка в дипломі, за яку ви можете заплатити твою подальшу долю. Якщо ти маєш намір стати справжнім професіоналом, то ти повинен навчатися і отримувати справедливі результати за свою діяльність.
Скажіть, будь ласка, чи насправді студенти Дніпропетровської області настільки активно сприйняли цей позитивний досвід, що вони можуть зупинити хабарництво в вищих навчальних закладах? Позитивно сприйняли. Я хочу сказати, що при головному територіальному управлінні юстиції працює координаційна рада молодих юристів, до якої входять і в тому числі студенти вищих навчальних закладів. І скажемо, що вони такими були проводниками нашими, наших меседжерів, направлених до студентів в вищих навчальних закладах. Але хочу зазначити, що і викладацький склад активно приймав участь в правоосвітніх заходах, на яких ми висвітлювали цю інформацію. І це була така корисна для нас робота в плані наявності взаємного діалогу між молоддю студентською, викладачами і нами, як представниками державного органу, який займається реалізацією проєкту «Я маю право». Ну що ж, і зовсім новий напрямок, я так розумію, роботи – зупинити насильництво. Що це за проєкт? Ви знаєте, це дуже серйозний проєкт, яким опікується, я думаю, прогресивна частина нашого суспільства, тому що дійсно домашнє насильство – це дуже небезпечно. Навіть злочини, які вчиняються в ході домашнього насильства, вони носять латентний характер, тому що комусь незручно заявляти, що він потерпає від насильства, соромляться. На когось впливають родинні стосунки, тому що, як це не страшно звучить, але найближчі люди вчиняють дуже часто насильство. І насильство, воно ж може нести не тільки фізичний характер, але й психологічний тиск, і економічний тиск. І я скажу, що тут ми плавно перетікаємо з однієї теми в іншу в межах проєкту «Я маю право», тому що несплата аліментів – це також економічне насильство, можна розцінювати, як і над дитиною, так і над тією, скажімо, половиною з батьків, хто займається, опікується дитиною, тому що немає можливості для реалізації дитини в соціумі, в нашому суспільстві через оцей фінансовий інструмент. Скажіть, будь ласка, цей напрямок роботи, він уже в дії? Він в дії. Яким чином доносити до жіночок, які найчастіше потерпають від насильства, цю інформацію, що вони мають право на захист? Ви знаєте, окрім засобів масової інформації, я хочу сказати, що на місцях ми зараз, я буду вести мову про систему безоплатної вторинної правової допомоги і первинної допомоги, наше бюро з надання правової допомоги, регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги, місцеві центри, які входять до складу регіонального центру. Вони всі опікуються цією проблемою. І якщо з такою проблемою звертаються до них безпосередньо на місцях, люди, які потерпають від насильства, вони можуть надати правову допомогу. Активним учасником зазначеного проєкту запобігання домашньому насильству, насильству в цілому, є, звичайно, Національна поліція. Тобто ви в співпраці з цими органами? Звичайно, в співпраці з цими органами. Низка законодавчих актів прийнята, яка регулює це питання. Звичайно, ми тільки на початку цього складного шляху. Тому що для того, щоб побороти насильство, потрібно вжити і багато ще заходів, які виходять за межі права. Необхідно працювати із психологічною підтримкою, і створення умов для того, щоб особи, які потерпають від насильства, могли мати прихисток у вигляді тимчасового житла. Місце перебування, принаймні. Це складна комплексна проблема, яка потребує вирішення тільки консолідацією зусиль всіх органів, які можуть допомогти вирішити це питання. Але дорогу долає той, хто йде. Звичайно. На пустому місці нічого не виникає. Звичайно. Хто б міг подумати, що ще рік тому ми зможемо такими кардинальними діями зупинити рейдерство, хабарництво, нарешті притягнути до відповідальності
батьків, які заборгували по аліментах. І настільки жорстко, що в нас збільшились виплати по аліментам до 70%. Я хочу, ми вже говорили, що ви активно долучаєте національну поліцію, і вищі навчальні заклади, і студентів, і викладачів. Хто ваші партнери в реалізації таких проєктів? Ви знаєте, я з гордістю можу зазначити, що наш регіон консолідувався дуже належним чином, тому що на сьогоднішній день у нас близько 450 партнерів, з якими ми співпрацюємо. І це і обласна державна адміністрація, і місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування, державні органи, вищі навчальні заклади і навчальні заклади різних рівнів акредитації. І хочеться подякувати всім за співпрацю і за розуміння цих тонких моментів, що якщо ми разом не будемо мати намір підвищити правову свідомість наших громадян, то ми не вирішимо цю проблему. І судові органи долучилися до партнерства, і Національна гвардія. Розумієте, у нас в області дійсно створено такий живий ланцюг права, розумієте? Тому що ніхто не заявляє, що це не наше питання. У нас дійсно рівню нашого партнерства в області в рамках проєкту «Я маю право», я можу сказати, що ми реалізуємо дійсно загально національний проєкт не тільки по території, а в задіяності органів, підприємств, організацій, адміністрації. Це тільки маленький перелік. Це тільки маленький перелік наших... 450, майже 450 установ організацій. Я хочу подякувати громадським організаціям, які є нашими партнерами в реалізації проєкту «Я маю право». І по деяким питанням ми завдяки їх активній позиції можемо подивитися на ту чи іншу проблему під іншим кутом зору. Тому що ми, можливо, як представники державного органу, в співпраці з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, не бачимо якогось зрізу проблеми, які громадські діячі знають краще. Дійсно, загальнонаціональний проєкт. У нас загальнообласний проєкт. Дивіться, за рік фактично ви маєте біля 450 партнерів. Через 2 роки, я сподіваюся, ця цифра вдвічі буде більшою, і вам ще більш легше буде працювати, допомагати в різних напрямках захисту прав кожного з нас. Ну і хотілося б взагалі поговорити, як багато було реалізовано в рамках цих заходів. Що проводили, як проводили, з ким проводили? Ви знаєте, дійсно, в межах нашого з вами спілкування неможливо висвітлити всі правоосвітні заходи, тому що нами проведено більш ніж 1500 заходів, розповсюджено 70 тисяч ліфлетів правової інформації. І зараз я дякую... Ви фактично чи не щонеділі виходите з листівками просто на вулиці міст, сіл. Навіть я пам'ятаю взимку ваші виконавчі... У нас задіяні всі. Всі відділи державної виконавчої служби. Їздили в негоду, віддалені села. Всі відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Всі державні нотаріальні контори. Звичайно, сам апарат Головного територіального управління юстиції, всі задіяні, і ми проводимо різноманітні акції. Давайте зупинимось на найяскравіших. Давайте. Що, на ваш погляд, було найяскравіше? Найяскравіше. Був малюночок у нас, фото, хештега «Я МП», «Я маю право» абревіатура, який ми створювали при підтримці Державного університету внутрішніх справ. 150 курсантів було задіяно, така ж кількість додаткових матеріалів для створення цього хештегу, відповідні спеціалісти, які дозволили отак от реалізувати, відтворити хештег проєкту «Я маю право». На сьогоднішній день подана заявка для внесення до загальнонаціонального реєстру рекордів зазначеного хештегу, як самого великого хештегу живого. Та ви що? Так. Чудово! Ви знаєте, надзвичайно нам в цьому році вдалося відзначити Всеукраїнський день вишиванки, тому що, що стосується партнерства, ми на базі музею АТО створили живий ланцюг, до якого в нас долучилися, окрім працівників Головного територіального управління юстиції, наші партнери, представники Національної гвардії, які, я хочу сказати, тільки повернулися з ротації. І ви знаєте,
саме в такому єднанні, коли ми всі в єдиному пориві миру, тому що мир – це дійсно те неоціненне і незбагненне, яке тільки може дати розвиток, натхнення нашій країні. І така консолідація зусиль наша, дійсно, підйом був дуже великий і дуже було приємно, що до цієї акції долучалися громадяни нашого міста, жителі нашого міста, які знаходилися в сквері, в районі музею АТО. Дійсно, це була дуже гарна, красива акція. Ну, я знаю, що не тільки таким акціям, я знаю, що ви цілеспрямовано не для журналістів провели дуже яскраву це подію. Це був наш експеримент. Так? Цей тренінг. Ти журналіст, знаєш свої права. Тому що дійсно засоби масової інформації – це відображення нашої реальності, це інформаційні ресурси, які дають можливість нам володіти певними знаннями, інформаціями. І ми дуже хвилювалися, тому що журналісти, ви розумієте, не сама проста цільова аудиторія. Вона зацікавлена в цьому, тому що нам доволі часто доводиться бути в ситуаціях, коли захищати чи матусю, чи виїжджати на якісь захоплення підприємств. Тому нам була цей діалог був дуже корисним, ми завдячуємо. Сподіваємось, що такі діалоги будуть продовжені. Безумовно, продовження буде, все тільки починається. Ми дійсно провели такий тренінг, долучили до проведення тренінгу спеціалістів відповідних, профільних, це і адвокати у нас були долучені, і викладачі вищих навчальних закладів юридичного спрямування. Дуже цікавий у нас стався діалог. Питання ми дуже прискіпливо віднеслися до тієї інформації, яку нам надали наші партнери-журналісти, для того, щоб було цікаво і питання надавали нам. Ми працювали над тим, щоб надати корисну інформацію, яка буде потрібна, яка буде актуальна і цікава. Ольга Валеріївна, скажіть, будь ласка, я так розумію, що безпосередньо міністр долучився до такої масштабної роз'яснювальної програми проєкту «Я маю право». І не тільки він, і дуже масштабна соціальна реклама була. Я так розумію, дуже часто можна в місті побачити біборди і інші носії реклами. Скільки сьогодні таких носіїв реклами і де їх можна побачити? Як знайти ваші центри? Близько 300 носіїв реклами, яка містить інформацію про проєкт «Я знаю право». Дуже дякуємо всім органам місцевого самоврядування, обласній державній адміністрації, які пішли, обласній раді, які пішли на зустріч і розмістили цю рекламу. Тому що дійсно дуже приємно, коли ти подорожуєш нашим регіоном, коли ти подорожуєш нашим містом і бачиш реальне втілення проєкту «Я маю право» з контактною гарячою лінією. Я думаю, чим більше людей буде знати про цей проєкт, тим буде він ефективніший. А ми закликаємо звертати увагу на цю інформацію, тому що там є важливі контактні телефони. Отже, телефони контактні є. А де, власне, можна отримати таку безкоштовну правову допомогу, в тому числі тим, хто звертається з питань захисту своїх прав? Так. Ну, по-перше, на базі головного територіального управління юстиції працює громадська приймальня. Для зручності жителів Криворізького регіону ми відкрили громадську приймальню і в місті Кривому Розі. Для того, щоб охопити своєю діяльністю всю область, у нас відкрито 30 офісів з надання безоплатної правової первинної допомоги. За рік? 30 офісів? Ми, знаєте, так, зробили точечно на всю область в один день. 3 грудня 2017 року у нас розпочали свою роботу 30 офісів з надання правової допомоги безоплатної, які працюють на базі бібліотек районних та міських і надають консультації в зазначених офісах фахівці, наші спеціалісти-юристи, які працюють в відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Ольга Валеріївна, я знаю, що ви особисто ведете прийоми. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями найчастіше звертаються? Спектр дуже широкий питань, з якими можна звертаються люди. Можна конкретні приклади, тому що, можливо, не до кінця люди розуміють, що вони можуть отримати безоплатну правову допомогу, з яких саме питань? Звичайно. Я хочу зазначити, що я здійснюю, як і
представники головного територіального управління юстиції консультування, виїзні прийоми як на базі наших структурних підрозділів, відділів державної виконавчої служби, державних нотаріальних контор, відділів державної реєстрації актів цивільного стану по області, так і на базі бюро і місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги. Я хочу звернути увагу наших телеглядачів на те, що система безоплатної правової допомоги, яку, як я сказала, у нас на території входить регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги, місцеві центри, бюро з надання правової допомоги, вони надають допомогу первинну і вторинну абсолютно з усіх питань діяльності. Будь ласка, заходьте на сайт головного територіального управління юстиції, регіонального центру, де міститься чітка інформація щодо адрес знаходження і бюро, і центрів, і регіонального центру, і напрямки, за якими надаються. Вони надаються за всіма напрямками роботи. І коли до нас звертаються в наші структурні підрозділи, я знаю, що взимку дуже активно зверталися з приводу призначення субсидій, правда? Субсидії, да, дуже активно. Дуже активно звертаються до нас питаннями щодо оформлення оренди земельних ділянок. Звичайно, наша безпосередня діяльність, нотаріусів, діяльність відділів державної реєстрації актів цивільного стану і відділів державної виконавчої служби. І, як я вам зазначала, що і саме напрямків чужих дітей не буває, це підстава для того, щоб вирішити значну кількість звернень, які надходять і до головного територіального управління юстиції, і за питаннями щодо вирішень, яких звертається до наших громадських приймалень, це виконавче провадження і аліменти. Андрій Васильович, я сподіваюся, що ми сьогодні детально роз'яснимо. Ми часто зустрічаємося, часто проводимо, також долучаємося до просвітницької роботи, і зазвичай завжди бракує часу. Спеціально у нас сьогодні тільки вас двоє. І я дуже прошу ще раз нагадати, що значить перший пакет документів, який почав діяти в захист дітей. Чужих дітей не буває, ми вже це точно знаємо. На що можуть сьогодні розраховувати і матусі, і татусі, а іноді і батьки, яких полишили чи то діти, чи то батьки. Що це значить пакет документів? І які більш жорсткі заходи так страшать боржників по аліментах? Дякую. Ну, по-перше, це він вже працює. Дійсно, ми бачили результати, які демонструвались для наших шановних глядачів. Я попрошу ще раз показати суттєвий такий ривок в наповненні бюджетів сімей, будемо так говорити. Да. По-перше, те, що змінилось підхід до самого загального розрахунку аліментів. Тобто, якщо раніше це був період часу, тобто заборгованість рахувалась, там, наприклад, сукупно за 6 місяців або за 3 місяці, то зараз це суми, які відповідно складають заборгованість сумарному відношенні проміжок часу за 3 місяці і за 6. Відповідно, якщо у боржника наявна заборгованість із сплати аліментних платежів сума, яка совкупно перевищує його заборгованість за 3 місяці, то перше... Це... Давайте ми покажемо. От якщо заборгував хтось з батьків за аліменти, що, які до нього можуть застосовуватися заходи? По-перше, він попадає в реєстр боржників. Попадіння в реєстр боржників носить досить такі суттєві, на мій погляд, три основних заходи. Перший захід – це захід чисто психологічний, тому що, ну… Не хоче батько боржник бачити своє прізвище в цьому реєстрі. Зрозуміло. По-друге, це засіб профілактичний, тому що кожен, хто бажає пересвідчитись, чи є ця особа боржником, а, наприклад, таких і соціальних категорій, як аліменти, може звернутися і подивитися на фамілію цієї особи. Взагалі, це окрема частина реєстру боржників. Є загальний реєстр боржників, які рахуються безпосередньо всі боржники по регіону. І його складною составною частиною є саме реєстр боржників. І третя, саме основна функція – це функція, скажімо так, правообмежувальна, тому що наявність в цьому реєстрі боржників викликає певні обмеження щодо, скажімо так, майнових прав боржника. За наявності його в реєстрі заборгованості, він не може відчужити майно, тому що будь-який нотаріус або будь-який реєстратор при відчудженні нерухомого майна або рухомого майна повинен звертатися до цього реєстру боржників і передивлятися, чи є відповідна така особа в цьому реєстру чи ні. То от такі три засоби, які у нас враховані в реєстрі боржників. Далі з'являється можливість у державного виконавця роз'яснити стягувачу,
тому що це справа приватного обвинувачення про можливість притягнення боржника до кримінальної відповідальності за 164 статтею, це ухилення від сплати аліментів. І третє, звичайно, це право після наявності такої заборгованості з'являється право звернути стягнення не тільки на доходи боржника, а й на належну йому майно. Це три таких заходи, які існують вже зараз. І, відповідно, якщо сума заборгованості складає в совокупності суми платежів більше, ніж за 6 місяців, ще застосовуються додаткові правообмежувальні заходи. От як ми бачимо на слайді, це обмеження права користування транспортними засобами. Забираються водійські посвідчення. Безумовно. Активно це робиться на Дніпропетровщині? Активно. Вже є в нас успіхи в цьому. Обмеження у праві виїзду за кордон. Тобто зараз майже по 11 тисячам виконавчих документів, де боржниками в нас є батьки, які мають заборгованість більше 6 місяців, практично 99%, за виключенням тих, хто там знаходиться в рушку, обмежено право виїзду за кордон. Скажіть, ці списки подаються в службу відповідну міграційну? Так, так. Існує програмне забезпечення, яке дозволяє державному виконавцю направити постанову, яку отримує Державна прикордонна служба. Прикордонна служба, даруйте. Вносить до відповідного реєстру і при перетині кордону ця особа зупиняється і відмовляється в пересічі кордону. Ну і ще така норма, мене цікавить, скажіть, будь ласка, на суспільно-корисних роботах, чимало у нас же нас боржників по аліментам є? У нас зараз винесено вже 28 рішень, що застосування до боржників такого заходу, як суспільно-корисні роботи, оскільки суспільно-корисні роботи, саме види цих суспільно-корисних робот у нас затверджують органи місцевого самоврядування, майже всі ці боржники зараз готуються до того, щоб поповнювати, відповідно, бюджет. Штати двірників і так далі. Дійсно, поповнювати як державний бюджет, так і заробляти кошти, які, відповідно, з цих коштів будуть перераховуватися для погашення заборгованості за їхнім зобов'язанням. Скажіть, будь ласка, полювання і застосування зброї, також ці елементи суттєво впливають на боржників? Так, дійсно. Дійсно, суттєво, тому що, наприклад, це стосується боржників не тільки там, як у нас така нагода в сільській місцевості, які полюбляють цей захід полювання, а й на досить таких заможніх, скажімо так, боржників, які в нас є в містах, які мають таке захоплення, за цим дуже якби уважно слідкуються, і вони просто не отримують можливість наявності документів, які дозволяють це робити, і відповідно обмежені в цьому праві. Скажіть відверто, чесно і відверто, до вас, ваші знайомі, знайомі знайомих, зверталися конкретно з запитанням, слухай, там же така норма з'явилася, мені там телефонував державний виконавець, я там можу потрапити в реєстр боржників, бо більше мене може забрати водійське посвідчення. Поки не вносите, я швиденько сплачу аліменти. Були у вас такі випадки, Андрію, Ольга? В мене не було таких випадків. Серед знайомих нема боржників. Ну, дякувати Богу, Андрію. Ну, до мене звертаються, там, скажімо так, знайомі, бо ми проводимо особисті прийоми, і дійсно звертаються люди про те, що побачили свою, наприклад, своє прізвище в реєстрі боржників, але я сплатив аліменти. Ще раз хочу нагадати про те, що як стягувачі, так і боржники повинні бути сумлінними у плані оформлення документів. Угу. Наприклад, дуже часто трапляються випадки, коли, наприклад, особа попадає в реєстр боржників, а потім каже про те, що я не можу там бути, бо я сплачую аліменти або добровільно, або перераховую там кожен місяць з підприємства, враховуються ці кошти. Я хочу закликати боржників про те, що вони зобов'язані за наявності документально засвідчувати. Дійсно, це. Да, це вони зобов'язані робити по закону. Тобто, якщо в них є заборгованість по аліментам і здійснюється утримання, або вони здійснюються самостійно, вони повинні доводити цю інформацію до відома державних виконавців. Я хочу, щоб ми ще раз показали, як власне виглядає реєстр боржників по аліментах. І, чесно кажучи, ми коли перший раз спілкувалися з вами в лютому місяці, тоді в цьому реєстрі було всього понад 100 тисяч боржників по аліментах. Ми сьогодні звернули увагу, що там уже понад 180 тисяч боржників. Тобто, я так розумію, що більш свідома мама чи тато, можливо, зрозуміла, що їх дітки не мають бути позбавлені чогось, якоїсь допомоги від батьків, які ухиляються від своїх
зобов'язань, будемо так казати. Ось так виглядає реєстр боржників. Щоб, якщо потрапили, то ж яким чином потім знімається з реєстру? Якщо боржник погасив заборгованість, потім він знімається з цього реєстру? Так, так, якщо він погасив повністю заборгованості і здійснює поточні платежі, гасить заборгованість, то він виключається з цього реєстру. І, відповідно, немає ніяких ганебних, скажімо так, явищ для нього. Більше в цьому реєстрі він не числиться. Ну, я скажу відверто, що, напевне, от такі заходи, що ми можемо вилучати навіть раритетні Феррарі, ще більше вплинуть на боржників по аліментах, що перед законом всі рівні і в будь-якому статусі ви не були, але якщо ви заборгували перед власною дитиною, то, будь ласка, розрахуйтеся. І в столиці перший випадок, коли конфіскували раритетний Феррарі за борги по аліментах. Є суттєва така робота, і, на мій погляд, і в Дніпропетровській області, тому що у нас буквально нещодавно конфіску планують, принаймні, уже описали навіть мікроавтобус. Увага на екран. Не платив аліменти, розпрощався з автівкою. У Дніпрі взялись карати боржників. За новим законом, в тих, хто не отримує власних дітей, можуть арештувати майно. А ще заборонити полювати, виїздити за кордон та керувати транспортом. Після того, як вступили в дію новий закон, боржники дуже сильно активізувалися, почали погашати свої задовженості. Жінки, які дуже багато років не отримали, на сьогоднішній день отримують аліменти. Від лютого, коли запрацювали нові правила, у Дніпрі виконавча служба вилучила і продала з аукціону кілька автівок. Нині описали мікроавтобус містянина, що заборгував доньці понад 20 тисяч гривень. Працював неофіційно, виходить, ну, чим мог, допомагав, а офіційно, ну, не перекидував платежі так, через почту. Машина приносить доход, я на ній працюю, оплачувати, звісно, долг, як би я його вже оплачую вже і аліменти сплачую, текущі. Буду старатися швидше виплатити. Машину не вилучили, бо чоловік нею заробляє. Якщо погасить борг, допоки не відбудуться торги, зможе забрати мікроавтобус. Те, про що ми з вами говорили, потрібно офіційно оформлювати будь-які платежі, в тому числі розрахунки по аліментах, щоб були потім докази того, що ти дійсно сплачував. А можна просто говорити, що сплачував і не сплачувати, тоді цей мікроавтобус буде виставлено на торги. Правильно розумію? Так, дійсно. З результатами торгів дитині будуть передані гроші, які вилучено від мікроавтобуса, а решту віддадуть татусеві. Правильно розумієте? Так, якщо в нього заборгованість. І дуже мало часу, і дуже важлива інформація в нас попереду. Тому ще більше посилимо відповідальність батьків за виховання своїх дітей. Другий пакет документів, уже ухвалений в першому читанні. Що чого ще варто очікувати? Дійсно, після тих успіхів, які приніс перший пакет документів, вже є три законопроекти, які прийняті в першому читанні, які значно посилюють відповідальність за несплату аліментів. Вони там розбиті на три види законів, і вони стосуються не тільки, скажімо так, боржників по аліментах, а ще й захисту дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, мають проблеми психічного розладу та інше. Тобто, що ви маєте на увазі? Діти, які мають тяжкі хвороби, які мають тяжкі і психологічні хвороби, в пакеті документів, який передбачає відповідальність щодо посилення аліментів, є і дуже великі соціальні новації для цієї категорії. Наприклад, там збільшення для батьків часу, коли вони можуть використовувати відпустку. Тобто там додаткові кошти на лікування цієї категорії осіб. Особливо ставлення до цих осіб, які вони, якщо вони утримуються за рахунок аліментних платежів. Тобто такий соціальний вплив ще окрім посилення відповідальності за загальну несплату аліментів. Що стосується загальної несплати аліментів, то відповідальність планується посилити ще декількома засобами. Основна мета цих законопроєктів – це створення таких фінансових умов, за яких боржнику було би не корисно мати заборгованість. Наприклад, що це може бути? Наприклад, пропонується збільшувати суму заборгованості, якщо, наприклад, боржник заборгував більше, ніж рік, то сума заборгованості автоматично буде збільшуватися на 20%. Тобто своєрідне пеня? Так, дійсно. Угу. Якщо 2 роки, то 30%, якщо 3, то 50%. Тобто такі, як би, скажімо, суттєві засоби впливу. Да. По-друге, суттєво, що вноситься така новація, як електронний арешт рахунків.
Тобто буде створено єдиний реєстр рахунків по всій Україні, і саме по цих зобов'язаннях буде безпосередньо при відкритті виконавчого провадження наявності заборгованості автоматично арештовуватися рахунки, в тому числі карткові рахунки. Тобто з цих карткових рахунок можна буде стягувати аліменти, правильно я розумію? Так, дійсно, як з доходу боржника. Крім того, посилюється відповідальність за ухилення від виконання суспільно-корисних робіт. Наприклад, якщо особа буде ухилятися від виконання суспільно-корисних робіт, буде передбачено, по-перше, збільшення суспільно-корисних робіт у часах. Там, якщо зараз мінімальна норма, це максимальна норма, це 240 годин, то буде збільшуватися вона до 360. А у випадку ухилення від цих робіт буде застосовуватися вже кримінальна відповідальність. Скажіть, будь ласка, ну зараз літо і всі чекають чимало матусь. Є такі матусі, що ось батько забороняє навіть тому, що він не приймає участі у вихованні дитини, і забороняє мамі доньку чи сина відвести на літній відпочинок кудись за кордон. Ця норма також планується в цьому пакеті законів, щоб батьки, один з батьків не мав впливу забороняти дитині виїжджати на відпочинок за кордон? Вона діє вже зараз. Ця норма була передбачена першим пакетом. Тобто, якщо зараз один з батьків має заборгованість по сплаті аліментів більше ніж на 6 місяців, то відповідно мати або батько йде до Державної виконавчої служби, отримує довідку про наявність заборгованості і має цю довідку пред'явити до органів прикордонної служби, і не повинно бути ніяких питань щодо виїзду за кордон без дозволу. Прикордонники знайомі з цією нормою законодавчою? Так, вона внесена відповідно до їх нормативних актів і дозволяє це робити без згоди батька. А другим пакетом буде передбачено ще надання більш пільгових умов саме для тих дітей, які мають тяжкі захворювання або захворювання психічного розгляду. Там взагалі за наявності заборгованості можливо виїзд без відповідного погодження з батьком. Що ще суттєво чекаю, дуже коротко, якщо можна, за цим другим пакетом і коли його можуть ухвалити в другому, коли є нагода, що думаєте? Що ще, скажете? У нас залишається зовсім мало часу до цього пленарного. Ще дуже суттєво про те, що міністр наголошує на тому, що зараз мінімальний розмір аліментів у нас складає 50% від розміру прожиткового мінімуму на відповідну дитину. Угу. Він каже про те, що ці там 700 або 1000 гривень – це для дитини майже ніщо. Тому у цьому пакеті пропонується збільшити мінімальний розмір аліментів до розміру прожиткового мінімуму для дитини. Як гадаєте, встигнуть у цих пленарних засіданнях до канікул розглянути цей пакет? Цей законопроект вже внесений на розгляд Верховної Ради. Ми дуже сподіваємося на те, що за цю сесію цей закон теж буде прийнятий і започне працювати. Дякую вам за відверту розмову. Хочу побажати успіхів у всіх ваших починаннях. Ну і, звичайно, сил, тому що працювати з боржниками, з рейдерами дуже непросто в наш час. Ну і зиск, щоб кожен українець мав зиск від кожного з наших починань. Ну і неодмінно, щоб кожен з нас знав свої права і свої нові можливості. Я щиро дякую за розмову. Дякую. Ну і всім вам дякую, що цей вечір провели з нами. Всім гармонії і добра в оселях і серцях. Побачимось.